Головний аксесуар 2020 року. Навіть влаштовувати змагання не варто. Варіант відповіді лише один – це медична маска. І вона нині відіграє дуже важливу, мало не першочергову роль у боротьбі за життя, стримуючи поширення коронавірусу. Через попит асортимент масок значно розширився від звичайних хірургічних до високотехнологічних і прикрашених навіть стразами з діамантами. Наш Раміль Єнікеєв провів спеціальне дослідження і готовий просто тепер розповісти, як медична маска змінила світ. Щоб бути і справді захисною, маска має щільно прилягати до обличчя і покривати ніс і рот, упевнені медики. Тоді під час чхання чи кашлю маска зупиняє поширення крапель із вірусами. Тож ідея полягає в тому, що вам необхідно щось, що зупиняє краплі. І оскільки вони досить великі, їх може зупинити тканина. Захисні маски дозволили людям частково повернутися до звичного їм життя після карантину. Пандемія внесла корективи навіть у побут та традиції людей. Ось це Хорватія. Наречена обирає маску, аби та пасувала до весільної сукні. По всьому світові гамірні церемонії замінили скромні вечірки. На цьому ткацькому верстаті тепер виробляють тканину не для пошиття одягу, а для виробництва масок. Оскільки саме цей аксесуар став найпопулярнішим цьогоріч, мода також переорієнтувалась. Італійські компанії, які шили одяг, тепер випускають і маски. Ми призупинили нашу діяльність пошиву модного одягу. Наша робота повністю змінилася. Епоха коронавірусу і тренд на носіння масок змінив життя й дизайнерки капелюшків. Марта Холоди не очікувала, що цьогоріч стане ще й захисні маски шити. Яскраві та уквітчені. Зробила першу і виклала фото в соцмережі. Не дай Бог, це... Ну, вот это станет нашим будущим, нашей модой. Действительно, я именно так написала, и я не думала, что это войдет в жизнь. Львівський бренд створив маски, які прикрашені традиційною українською вишивкою. Італійці підтримують один одним спів. Ми можемо підтримувати, тому продовжуємо підтримувати українською вишивкою. Ось це найдорожча в світі захисна маска. Зробили її з 18 каратів білого золота. Тут 3600 діамантів. Важить 240 грамів. Ціна – 1,5 мільйона доларів. Її придбали в приватну колекцію. У громадських місцях, крамницях, супермаркетах люди тепер у масках. Це ускладнило роботу поліції. Хто без маски мають штрафувати, зате й упізнати злочинця важче. Маска затуляє до 60% обличчя. Антон Геращенко, заступник міністра внутрішніх справ, ділиться. Порушники намагалися ховати обличчя завжди, а тепер вони мають вигляд як усі. Утім, навіть за наявності фото в масці людину розпізнати можна. Зараз комп'ютерні методи експертизи показують, які очі, який ніс, які брові, як вони розположені відносно один одного. Тому є спеціальні комп'ютерні програми, для яких достатньо порівняти людину, навіть маючи половину обличчя. Проте це вже невід'ємний, хоч водночас і принизливий аксесуар. Люди всіляко намагаються зробити його функціональним. У Великій Британії, наприклад, розробили маску з наліпкою, яка змінює колір, залежно від рівня діоксиду вуглецю. Коли вона з жовтої перетворюється на синю, саме час замінити цю маску на нову. Раміль Єнікеєв, Дмитро Опанасенко, Андрій Хлус, Спецкор. 2+2.